Життя 15 маленьких супергероїв. Біржа благодійності «Добродій» готує у Дніпрі фотовиставку. Вона присвячена підопічним біржі, які пройшли складні випробування через хворобу, а зараз перебувають у стані ремісії. Серед моделей є діти, які побороли онкологію, наслідки важкого ДТП, які декілька років нічого не чули, а потім отримали імпланти чи слухові апарати, або мали ускладнення в результаті орфанних, тобто рідкісних захворювань. Як зазначають організатори, мета виставки – показати дітей і підлітків, які пройшли через складні ситуації, не втратили оптимізму, а також покращили якість свого життя. Всього знімків 15. Фотовиставка відкриється 27 січня за адресою вулиця Троїцька, 2. Це приміщення банку «Конкорд». У Дніпрі пробуде 2 тижні. Далі поїде іншими містами. Вхід вільний для усіх бажаючих. Це наша спільна історія успіху. Наша совместная биржа, родителей детей, конечно, самих малышей, потому что это те дети, которые изменили качество жизни благодаря деятельности биржи. Выставка очень острая. Самое важное, то, что эти дети выжили, то, что они изменили свое качество жизни, то, что они являются проводником и маяком, наверное, для всех остальных, которые думают, что оказались в неподъемной ситуации. А оказывается, выход есть. Иногда он вот так вот позитивно представлен.